Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 796-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по Україні. Так, 29 квітня російські війська вкотре обстріляли Херсонщину. Поранення отримав 60-річний чоловік. Він помер по дорозі до лікарні. Протягом минулої доби відбулось 131 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав одного ракетного та 82 авіаційних ударів. Здійснив 108 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. По позиціях наших військ та населених пунктах. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів. Кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.